Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні в Україні відзначають День Європи. Зробивши свій європейський вибір у 2014 році та борючись за цей вибір проти російської орди сьогодні, українці довели, що вони є гідними членами європейського суспільства. Ми відстоюємо цінності вільного демократичного світу, такі як верховенство права, свобода, рівність та повага до прав людини. Ми не похитні у своєму виборі, а наше прагнення стати повноправними членами Європейського Союзу об'єднало нас ще сильніше. Я знаю, що Україна переможе, Європа готова прийняти нас у свою велику сім'ю. З Днем Європи, тихає всім ночі, слава Україні!